нас все було добре, і до нас прийшло таке лихо. З чоловіком ми побачили вікно, що йдуть військові російські машини. І почалися постріли. В дах постріл, по деревам постріли були. Все рівно ми чули, що все зривається там, там. Ми чули дуже велике, все воно літало. Потім ми повиходили через 5-6 годин. Тут горіли машини, тут були трупи. Там, там були, там трупи були. Потім чоловік піднімає кришку Льоха погреба. Російські ходили по нашому городі. Як вони нас не розстріляли, як вони не кинули нам гранату, я не знаю. Це чудо, я не знаю, це нам Господь поміг. На стінах сліди від обстрілів. Коли Буча попала в окупацію, на протязі, напевно, біля 2 тижнів не було можливості взагалі нікого хоронити, тому що обстрілювали автомобілі, вбивали все, що рухається. І ось по Бучі лежало дуже багато трупів. Багато по Бучі людей похоронені в городах, на ділянках, тому що не було можливості вийти. Є місця у Бучі, де на одній ділянці лежить людей 10 з зав'язаними руками, закатовані і вистрілами в потилицю вбиті. Тобто це не є випадковість якийсь там вибухом там десь чи якось, а після тортур, знущань вбивали людей. Значить, ця могила була першою. Першою, яку ми її викопали 10-го числа. Їх будуть займатися ними, ідентифікувати, це все буде після війни, після перемоги. Тут головне ні до чого не торкатися. Ось моя квартира. Тут був один диван, тут був другий диван. Після тих, як пройшла колона, вже зайшла в Бородянку колона, тоді почали літати зверху і почали бомбити. Бо коли був ще пожар, я хотіла забрати свої документи. Я в горящий дом зайшла, але я їх так і не забрала, тому що дим виїдав і глаза, і заходив і в нос. Це вже сталося. Нема куди вертатися. Тут навіть ремонту ніякого робити не треба. Ми вже вийти не змогли із квартири. Ми лежали от ці 2 дні, 27 і 28 число, ми лежали просто в квартирі в ванній кімнаті, 2 на 2 ванна кімната, ми лежали на полу. Стріляли везде. Попадання в наш дом було 2 рази. Они нас пришли и вывели из дома. Телефоны у нас забрали сразу же. У нас на глазах их просто разломали вот так пополам. В связи у нас все, нас отрезали от связи. И нам сказали, вы идете в тот подвал. И все. Мы туда пришли, нас там было около 60 человек. И после этого еще минут 5 я стоял, на меня направленный ствол. 2 дня мы не выходили оттуда из подвала. Двое-трое суток. Вот мы лежим. Девочек прятали первое время, пока вот эти вот все ребята стояли здесь, эти русские. В дальнюю комнату. Мы прятали их по максимуму подальше, чтобы их не видели. У нас по месту жительства был один человек, и он залез к ним в БТР для того, чтобы что-то там узнать, посмотреть. Они его поймали, они его пытали всю ночь. На утро он вышел весь побитый полностью, он еле шел, и на утро уже потом
там ближе к 4 дня мы узнали, что его застрелили, его и похоронили за 5-этажкой, где у него был дом. Могила есть. Да, до сих пор там. У меня нет связи, я еще пока не могу выйти на это все. Ну, то есть нет сим-карты, нет ничего. То есть надо. И на сегодняшний день я даже не могу передать на работу, что я жива.